До цієї багатоповерхівки у центрі Харкова слідчі прийшли о 7:30 ранку. Тут живе Леонід Маслов, харківський юрист та ветеран бойових дій. Підставою для обшуку стала ось ця ухвала Печерського райсуду столиці. У ній йдеться, що Маслов нібито заходив до акаунту соціальних мереж Андрія Антоненка, відомого як Ріфмайстер, та видалив звідти інформацію, важливу для слідства. Я можу сказати, що я є керівником юридичної компанії. Наші співробітники, двоє з наших співробітників, здійснюють захист пана Антоненка. Я залучений ними як спеціаліст з боку захисту. Я сумісно з адвокатами входжу в соціальні профілі. Я володію соціальними профілями пана Антоненка. Це було приводом, щоб вилучити у сторони захисту докази невинуватості Антоненка. Обшук тривав більше 3 годин. Слідчі поводились коректно, говорять Маслов та його адвокат. Вдома в Маслова слідчі вилучили телефон та набої до мисливського карабіну, на який у Маслова, ветерана бойових дій, є дозвіл. За словами адвоката, вони оскаржать підстави для обшуку. З огляду на ті можливості, які є у кіберполіції безпосередньо, всі, якщо буде видалення, все це можливо... все це можливо підтвердити, все це виявити, всі видалення або коригування. З огляду на це, любе видалення, воно буде підтвердженням винуватості або причетності до чого. Ні в коєму разі в нас нічого там не видалялося. Все це буде надано для огляду в суді. Нагадаємо, Андрія Антоненка, волонтера, ветерана та музиканта, підозрюють у причетності до вбивства журналіста Павла Шеремета. Машину Шеремета підірвали влітку 2016-го в центрі Києва. Антоненко провини не визнає. Наразі він під вартою на час досудового розслідування. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевідення новості.